На гамаку є на дві. Гелька бачка. На валета так ще дві. Ногом в нос, а часом в жух, і з гамака надов бух. Бачка єнче, ой, щось клує. З тем щось спути свій виймує. Так кульчастий ніби єш, і округле так же єш. Бач же, бачка, то щось ма очі. Страх так дуже, ха-ха-ха. Бо ще сміє все. Скаче в гори, притопує, і щось знову в стопом кує. Що до ліха, що мені з'їсть? Біже молотка забить звіжа, і кактусик розплащила. Аж за страху ще не змочила. Моло таки, на гамаку не розраб'яй, леж спокойні і розмав'яй. Так на мазок пшивінка.